Усім привіт з Тернопільщини, а саме з містечка Скала-Подільська. І сьогодні рідний вікенд завітав сюди, аби показати руїни стародавнього замку і багато інших архітектурних особливостей. Також ми познайомимося з цікавими людьми і займемось контрабандою. Контрабандою? Так, Юля, сьогодні ми спробуємо стати успішними контрабандистами. Ну, не знаю, такої екзотики в нас ще не було ніколи, тому давай швидко приступати до дослідження цього містечка. Скала-Подільська – селище міського типу у Чортківському районі Тернопільської області. Центр Скала-Подільської територіальної громади. Розташований населений пункт на кордоні з Хмельниччиною до Хмельницького, Тернополя та Чернівців, звідси 100 з лишком кілометрів. Дістатися до Скали-Подільської легко автомобілем, автобусом та велосипедом. Руїни стародавнього замку у Скалі-Подільській є обов'язковим місцем для відвідування туристами. Тож саме із цієї місцини розпочали свою подорож Скала-Подільською громадою Юля та Сергій. Попри те, що від замку залишилися лише руїни, вони неначе магніт притягують до себе. Тут відчувається ще та стародавня атмосфера. Здається, лиш закриєш очі і поринеш у світ відважної боротьби і самовідданого захисту, вишуканих балів, яскравого відпочинку та безкінечних битв. Дійсно, більш ніж пів тисячі років тут вирувало життя. Замок використовували і для оборонних, і для житлових цілей. Звели замок на високому урвищі на правому березі річки Збруч. У той час замок був оточений з трьох сторін водою, яка гарантувала йому природній захист. Історія кам'яної споруди розпочалася ще у кінці 14 століття. Тоді, у литовський період, скалою та й усім Поділлям володіли князі Курятовичі. Вони звели невелике укріплення, і це був перший оборонний етап. Однак на початку 15 століття напади турків, татар, волохів були все частішими. Тож стало зрозуміло, що захищатися варто вже серйозніше. Християнський світ, навіть папа Римський, який давав кошти, наприклад, на Кам'янецьке, на утримання веж Кам'янецької фортеці. І тому вони нічого не могли іншого придумати, як будувати дуже густо замки. І, власне, відстань 40-50 кілометрів від замку в оборонних цілях, а також в цілях для того, щоб шляхтич, який виїхав, наприклад, уявімо собі, зі Львова, то шлях його або з Кракова, шлях пролягав зі Львова. З Золочів він не міг ночувати в полі. Шляхтич мав ночувати в замку з комфортом. Тому замки це були не лише оборонні, а й готелі того типу. Ну і від собі, що є на опис, перший такий детальний опис нашого замку, це 1494 рік. Знайшов його Михайло Грушевський. Коли він переклав цей опис подільських замків, то виявилося, що там описано 4 подільських замки. Скала, Кам'янець, Смотрич і, здається, на Вінниччині ще щось. В описі подільських замків і описано от перший стан цього нашого замку, що він перш за все відігравав роль готелю. Він пише, що як же ж тут шляхтич може зупинитися? В пивниці немає достатньої кількості там хмельного напою, немає достатньої кількості там ясних виробів, тобто одна ганьба та й годі. А про Кам'янець, то я взагалі не хочу говорити, що король тратить гроші, а вони просто розкрадаються. Оце опис подільських замків. У період з 1450 до 1550 роки ворожих набігів на Поділля в історії фіксують більш ніж 200. Тож наступні власники замку, магнати Лянскоронські, беруться до його зміцнення та перебудови. Протягає цей замок, продовжує сюди, видовжує, на цьому щось пропускає і вже будує ренесансного типу порохову вежу, якою заходили. Там вже була якась умовна брама з цих всіх сторін. І фактично така природня така розположення цієї скелі, ви бачите, що вона все в скелях. Там великий потік, досить потужний був, 5 млинів на ньому було ще в 18 столітті. Там річка, ми знаємо, що річки зараз і Дністер не той Дністер, що був, і Збруч був набагато повноводніший. От, власне, треба було тільки з цієї сторони оберегти. Замок утримували жителі 7 навколишніх сіл, і він мав гарантувати їм безпеку у разі вторгнення чужинців.
Однак це було в теорії, а на практиці зовсім по-іншому. Люди залишалися на призволяще. Можливо, у тому числі і через це. Скалаподільський замок був нещасливий та постійно зазнавав руйнації. У 17 столітті певний час твердиною володіли турки. Є згадки, що саме тоді на території замку діяла мечеть. Згодом подільські землі знову відвоювала Польща, а у 18 столітті потреба в оборонних фортецях ставала все меншою, і їх почали використовувати у житлових цілях. Наступний староста Скали, це був 18 століття, звали його Адам Тарло. І ось саме він побудував, як і всі тодішні багатії, Золочівська фортеця, Підгірці, вони ж всі перероблені із оборонних в резиденції. І от, власне, так само була доля і Скали. І ось він на рештках якогось оборонного муру етапу, він будує палац, також ілюстрації доносять, двоповерхові вгору і триповерхові підвали. Та і цей замок виявився нещасливим. Прослужив власникам лише кілька років, і його зруйнувала блискавка. З того часу і до 2008 року руїни твердині були без господаря. З 2008 року замок належить національному заповіднику замки Тернопілля. І ми маємо, є вже великі зрушення, тому що, принаймні, тут чисто. Вони займаються, декілька людей, які тут працюють, консервацією. Ви бачите, що законсервовують мури. І я так розумію, що всі ці бур'яни, трава, це все розрушає, знищує. Тому це все вони от видаляють, якимось чином консервують. Почистили підвали, розчищають до дна ото дальнє подвір'я. Тобто зрушення є. Хотілося б, звичайно, щоб було більше. Ну, про відновлення палацу мова не йде. Йде мова про консервацію. В Скалі-Подільській можна не тільки прослухати екскурсію про історичні місця, але й пройти спеціальний, дуже специфічний квест. І Ірина нам про нього розкаже. Розкажіть, будь ласка, що це за квест, яка його ідея? Насправді квест дуже цікавий. Це контрабандний квест. Чому контрабандний? Бо Скалу-Подільську відрізняє від інших містечок Галичини саме контрабанда, саме її історичне минуле, саме кордон, на якому знаходиться Скала-Подільська. Ідея такого оригінального квесту виникла у представниць громадської організації «Фортеця добродійності». А втілити її у життя вдалося завдяки соціально-відповідальному бізнесу. Одна з IT-компаній захопилася проєктом та безкоштовно розробила спеціальний мобільний додаток. Для того, щоб взяти участь у квесті, а відтак стати контрабандистом, достатньо сканувати QR-коди на табличках, що розміщені на історичних будівлях чи туристичних локаціях. Ми встановили таблички, на яких на кожній табличці серед 26, які встановлені по нашому містечку, є два твердження, які одне вірне, інше невірне. І тільки коли ви уважно слухаєте екскурсовода або уважно читаєте інформацію про цю локацію всередині додатку, ви зможете правильно відповісти. Якщо ви відповіли неправильно, вам в рейтинг бали не додаються, якщо ж правильно, додаються бали. Різну контрабанду придумали віртуально, так, і цю контрабанду можна носити містечком, укладати угоди з клієнтами, так, якщо ви контрабандист і носите, до прикладу, Том Грушевського, або Махорку, яка була, або там червінці. Все це було популярними товарами колись, контрабандними через наш кордон. Коли ви відповідаєте на ці запитання з історичного квесту, ви або укладаєте угоду, або не укладаєте. Контрабандистам потрібно бути дуже уважними, адже за ними увесь час слідкують прикордонники. Три неправильні відповіді і можна навіть сісти у в'язницю. Я думаю, що ми зараз організуємо певне змагання між ведучими, так? Переможець в кінці отримає невеличкий подаруночок від нас. Контрабанду? Не знаю, це буде сюрпризом. Що ж, позмагатися цікаво, а подарунок-сюрприз неабияк мотивує. Для початку, перед проходженням квесту, нам потрібно вибрати контрабанду, яку ми будемо переправляти через кордон. Тут є декілька варіантів. Сергій, ти що будеш вибирати? Я, як старий досвідчений контрабандист, обираю махорку.
Ну, я тоді виберу курку. Думаю, це ходовий товар. І з ним я зможу тебе перемогти. Якщо тобі здається, що ти мене переможеш, ти права. Тобі здається. Ну, годі. Годі сперечатися. Подивимось, які ви вправні не на словах, а на ділі. А щоб краще проникнутися темою, почати змагання контрабандистів варто на місці історичного кордону річки Збруч. Саме тут, по річці Збруч, протягом 150 років проходив державний кордон. Спочатку річка відділяла Австро-Угорську імперію від Російської, а згодом – Польщу від Радянського Союзу. Тому не дивно, що таке географічне положення зробило зі Скали-Подільської центр контрабанди. До речі, можливо, Збруч ніколи б і не виконував роль державного кордону, якби не картографічна помилка. Під час першого поділу Польщі у 18 столітті Австро-Угорська монархія отримала частину території Галичини. Межа проходила по річці Підгорець, а саме за неї австрійці й прийняли Збруч. І проклали водяний кордон між землями. Тож до середини 19 століття Збруч навіть забороняли називати правильно. Так Скала-Подільська стала прикордонним містечком та осередком контрабанди. Що тільки не перевозили через цю річку, від найменшого, найдрібнішого краму до нелегальних емігрантів. Для мене в силу моєї діяльності найцікавішим була контрабанда забороненої літератури. Михайло Грушевський переправляв на підросійську територію свої твори для надніпрянських науковців. Іван Франко домовлявся з Михайлом Сергійовичем про перепакування його літератури і переправку, знову ж таки, на підросійську територію. Самостійна Україна, її нелегальні тиражі Миколи Міхновського також переходили таємно через цю річку і потрапляли вже сюди, на цю сторону. У Скалі існують легенди про контрабандистів Робін Гудів. Вночі тут кордон оживав. Ну, існували навіть цілі такі банди контрабандистів, які, як заведено в розповідях, були дуже добрими, такими Робін Гудами. Брали багатих, забирали, роздавали бідним. Ну, одна історія є така, що був такий собі голова такої банди, який є предком вже у 70-80-ті роки 20-го століття мером Нью-Йорка Еда Коча. Це він був там прапрадід. Таке прикордонне розташування сприяло і розвитку легальної торгівлі. До будівництва залізниці між Волочиськом та Підволочиськом саме через Скалу-Подільську везли різноманітний крам із Західної Європи у Російську імперію. А оскільки містечко на той час було інтернаціональним, у ньому мешкало багато євреїв, продажем товарів здебільшого займалися саме вони. Уявіть собі, що ось тут, прямо ось тут було понад 70 єврейських крамничок. Моя бабуся розповідала, що була крамничка гудзиків, шляп окремо. І ось ці вітрини, які приблизно ось так зараз ми і бачимо, на замовлення перед якимись святами, перед великими там державними святами, приїжджали дизайнери зі Львова, щоб гарно оформити ось вітрину. Ну і саме цікаве, що тут під низом ще була ціла так міні-держава, держава в державі, місто в місті, тому що там великі підземелля ще зараз зберігаються. І ходи, можливо, були з центру, десь до пам'ятника Богдану Хмельницькому, десь зараз. Що вони там тримали, власне? От я бачила на свої очі в підвалах отакі ванни. Думаю, ну невже ж милися вони? А ванни такі напівкруглі. Виявляється, що вони засипали туди вапно, скуповували яйця там на початку сезону, восени, коли вони були дешеві. Вапні зберігали до березня місяця і тоді вже продавали в Російську імперію. До сьогодні у Скалі збереглися вулички з єврейськими будинками. У 19 столітті із 6 тисяч населення містечка 2,5 тисячі були саме євреї. Життєві історії практично усіх родин обірвалися у роки Другої світової війни. Збруч також добре пам'ятає трагічні періоди. У голодні 30-ті роки 20-го століття він став річкою життя. На цій стороні вже лютував голод, а там напроти рідні бачили, як їхні дорогі люди тут гинуть і намагалися якимось чином переправити їжу, намагалися переправити туди, чи верніше забрати до себе дітей або кого могли з рідних, щоб порятувати від голодної смерті.
У 1939 році радянські війська перейшли Збруч, і річка втратила своє прикордонне значення. Тепер вона лише розділяє Хмельниччину та Тернопільщину і береже так багато історій, які нашіптують річкові води. Зі скалою Подільською тісно пов'язане ім'я Михайла Грушевського, адже саме в цій Свято-Миколаївській церкві в 1896 році він обвінчався зі своєю коханою Марією Вояковською. Свято-Миколаївську церкву збудували у 80-х роках 19-го століття. У 1886 році на парафію разом із родиною приїхав священник Олександр Левицький. Настоятель храму швидко завоював авторитет місцевих жителів, згуртував українців, заснував читальню просвіти. У родині Левицьких, окрім рідних дітей, виховувалася сестра дружини Олімпії Марія Вояковська – майбутнє кохання видатного історика Михайла Грушевського. Дівчина закінчила вчительську семінарію, певний час працювала у Скалі, згодом поїхала на роботу у Львів, саме у місті Лева. І зародилася любовна історія із Грушевським, вінчав яку шлюб. Ось саме ця подія відбулася 26 травня 1896 року у нашому храмі. За тодішніми традиціями так було прийнято, що вінчання відбувається там, звідки молода, наречена. І саме тому вона переконала Михайла Грушевського, а це були перепони не тільки конфесійні, адже він був православний із Російської імперії. Відомо точно, що батьки навіть були, знаєте, так в легкому шоці. Тому що мама пише до нього лист, що я не задоволена твоїм вибором церкви, не нареченою, а церкви віри. І діти будуть хреститися уніатами, це було обов'язок. Але все ж Марія Вояковська зуміла переконати свого нареченого, що ця людина, а це Олександр Левицький, був її опікуном, власне, батьком, який її виховав, який дав їй, ну, вона сприймала це як родинне гніздо. І саме цей шлюб, на рівні єпископів були взяті довідки, дозволи, і шлюб відбувся. З того часу молода пара часто приїздила у містечко. Залишала на канікули та час закордонних відряджень у родині Левицьких єдину доньку Катрусю. Сюди, на Скала-Подільську пошту, Михайло надсилав їй листівки з улюбленими кошенятами. Є так, в 1907 році є також, що я в Скалі, я тут відпочиваю, розплановую собі глави 8-го тому історії України Руси, гуляю по саду і надихається. Є ще такий ось переказ, що він роздягався до пояса і знімав свою таку енергетичну втому від наукової діяльності, рубаючи дрова, що також всі збігалися, дивилися, пан професор рубає дрова. Останній візит у Скалу-Подільську подружжя Грушевських датується жовтнем 1910 року. Приводом стала сумна подія – смерть Олександра Левицького. Могила священника знаходиться поруч церкви. Грушевські ж були надійною опорою один одного у важкій круговерті історичних доленосних подій початку ХХ століття. Обітницю любові, дану у храмі Скали-Подільської, пронесли крізь усе життя. Кожна будівля у Скалі-Подільській може розповісти історію. Тож екскурсія містечком ще триватиме. Та саме час зробити невеличку паузу і поповнити сили перекусом. Пообідати Юля та Сергій вирішили у місті, що теж варте уваги туристів – у 39-му царстві. Це комплекс відпочинку, який побудували ще у 90-х, і він, направду, казковий. –
ідея виникла ще в 95-му році, у нас тоді мало було таких закладів. У нас німці працювали, не було де навіть поїсти нормально. І ми вирішили зробити такий комплекс, для, щоб поспати можна було і поїсти. А потім трошки змінилося, розширилося. То був у нас такий художник Тарас, чудовий, треба йому подякувати. Ну, він так свою мрію воплощав життя. Я йому йшла на зустріч. У комплексі є готельні номери різного типу, тож за потреби тут можна заночувати, а у меню, з-поміж іншого, замовити і страви місцевої кухні. А скажіть, а ваші кухні, яку ви пропонуєте, ви маєте якісь регіональні такі цікаві страви? Ну, маємо такі свої, що тільки тут є. Ми вас гостимо, так? Ви попробуєте. Ну що ж, коли мова йде про смакоту, то двічі просити не потрібно. Ходімо куштувати. Куштуємо регіональну страву лежні з кукурудзяної крупи. Дуже цікавий смак. Після такого смачного обіду і самому можна лежним стати. Але ж попереду ще багато незвіданого. Тож сил набралися, ходімо далі пізнавати історію старовинного містечка. Тим більше, що місію контрабандистів ніхто не відміняв. Однозначно, у скалі Подільській увагу туриста привабить костел Небовзяття Пресвятої Діви Марії. Точна дата його будівництва невідома. Згідно останніх досліджень, перша писемна згадка про храм датується 1665 роком. Оскільки у 17 столітті край ще потерпав від навали ворогів, не лише замок, а й костел виконував фортифікаційну функцію. В неоготичному стилі будований цей костел. Коли малесенькі вікна, коли дуже товсті стіни, щоб на випадок нападу люди могли також якийсь захист тут знайти. Ну і далі перебудовувався він досить часто. Особливо ним опікувалася родина в 19 столітті наших власників скали Глуховських. І ось вежа, спочатку вежа була ось на рівні даху і вже повністю піднята ще на одну таку високу висоту. Це вже в 1900 році остаточно за кошти вдови Агенора Глуховського. Тоді було встановлено годинник. У радянські часи костел використовували як склад, а його територію – як спортивний майданчик. Тож не дивно, що багато чого було зруйновано. Лише на початку 90-х римокатолицькій громаді вдалося відбудувати храм та відновити його роботу. Зараз костел почергово використовується двома конфесіями – римокатолицькою та греко-католицькою. Героїчна та водночас трагічна сторінка історії скали Подільської – період Української повстанської армії. Молоді хлопці та дівчата, чоловіки, жінки чи не з кожної родини брали участь у боротьбі за відновлення незалежної України. Вже у 1944 році радянська влада розпочала свою криваву розправу. Саме це приміщення вони почали використовувати як приміщення райвідділу НКВС. Оскільки в скалі було утворено Скалоподільський район, і всі органи влади, в тому числі НКВС, також було потрібне. Ну і особливо тут така сумнозвісна частина цього приміщення – це після Другої світової війни, власне вже 44-го року, коли радянські війська повернулися вдруге, то опір в навколишніх селах був настільки великим, що в сусідніх селах були такі явища, що радянська влада просто не могла вдень туди, вночі ні вдень зайти. Починається, значить, масове винищення повстанських криївок і для того, щоб
для постраху місцевого населення, для вияснення, хто ж кому родич, то, власне, цих повбиваних хлопців та дівчат привозили сюди. І ось складали їх прямо ось тут на тротуарі, цих, які живих витягали з криївок або якимось чином дізнавалися, що не причетні до повстанського руху, то вже забрали сюди на допити. І ось старожили, розповідали мені, що коли поїзд, а тоді транспорту такого ще не було, поїзд був основний, то коли відбував вечірній потяг до Тернополя, там, до Тересіна, то починалися катування, починалися крики. Зранку поїзд приїжджає, катування завершується, і тримали хлопців і дівчат у підвалах. Ну, і, власне, коли ми робили цей наш мобільний додаток, то ми використали фотографії всіх тих людей, які реально є. Жили в скалі, бо ще навіть проживають, є тут ще живі люди, яких тут затримували. Село Іванків, що знаходиться поруч зі скалою Подільською, називають Бендерівською столицею. З 2000 населення від рук НКВСівців тут загинули 200 хлопців. До середини 50-х я точно знаю, що навіть на весіллях весільної музики не грали. Весілля відбувалися, але як таких танців, тому що в кожній родині був загиблий. Криївок були, можливо, десятками. Тут були такі речі, що цілі вулиці горіли, коли НКВДисти з скали заходили і от йшли от шукати їх. І ось знайшли вони таку криївку прямо в цьому місті, цей мур старовинної церкви місцевої. І ось тут був, власне, провід Скалоподільської ОУН. Це все були місцеві хлопці. Привели одного із цих хлопців маму. І ось вони там сидять, а ці зверху кричать: «Виходіть, бандити, там ми вам подаруємо життя». Ну і вони відмовилися, звичайно, і мама просила хлопця, маму задіяли, знаєте, такий моральний тиск. Ну і вони коли зрозуміли, що безвихідь, тому що спочатку вони відстрілювалися, там мали якусь зброю, мали гранати, думали, що якимось чином ще може щось, якийсь шанс буде. Коли вони зрозуміли, що шансу немає, то місцеві жителі розповідають, що вони заспівали «Ще не вмерла Україна» і підірвалися. У 90-х, коли Україна отримала таку омріяну незалежність ціною життів і цих воїнів, місцеві жителі увіковічнили пам'ять про них, аби на героїчних історіях виховувались майбутні покоління. Природною оазою скали Подільської є парк. Це пам'ятник садово-паркового мистецтва державного значення, що розкинувся на 26 гектарів. Заклали зелену зону у кінці 18 століття. У 19-му ця територія стала власністю родини Голуховських, що у той час володіла скалою. Три покоління цього роду видозмінювали парк, надавали йому особливих рис. Є десь така легенда, що він висаджений в формі серця, що пан Голуховський висадив в формі серця парк на честь своєї коханої дружини. Дуже багато є різних варіацій цієї легенди. Ми перевіряли, ми дивилися на зйомку, геозйомку і справді його дороги, які його оточують у формі серця. На території парку Голуховські побудували маєток, теплиці, господарські будівлі. На жаль, до наших днів цілілими залишились лише флігель та огорожа. А от зелені насадження радують око відпочивальників. Парк налічує 50 видів раритетних порід дерев та чагарників. Більшість з них збереглася донині, встановлені пам'ятні таблички про те, що це за дерево, яку воно цінність несе, так, і з якої країни воно сюди завезене. Дуже рідкісним деревом в нас є наш криваво-червоний каштан бріоті. Так. Ось ми зараз будемо проходити попри липу, яка налічує 250 років. Та липа наступна так само, її вік 250 років. Серед рідкісних дерев є платан, ще є катальпа, глід одноматочковий, сосна чорна, сосна веймутова, плакуча сосна. Дуже багато різних видів червонокнижних дерев, багато серед яких є хвойними деревами. Найстарішій липі, що росте у парку, 560 років. Ходять легенди, що саме під нею зізнавався у коханні майбутній дружині Михайло Грушевський. А ще, аби охопити довкола дерево, необхідно 20 людей.
так чи інакше, парк точно вартий уваги. Сховатися від літньої спеки у затишку зелені, пройтися алеями, помилуватися деревами, які бачили і знають так багато, та, можливо, почути у шепоті листя давню, однак важливу для себе історію. Уже стільки побачено у скалі Подільській. Що там контрабандисти? Справилися із завданням? Настала та довгоочікувана мить, коли ми нарешті дізнаємося, хто в нас переміг. Так? Я, як обіцяла, маю тут для вас сюрприз для переможця. Озвучуйте свої результати. В кого скільки? В мене 3200. У мене теж. Перемогла дружба. То я вам для вашого сімейства дарую отаку кепочку. Будете носити по черзі. Скала Подільський квест контрабандний. Обов'язково пройдіть його, наберіть велику кількість балів. Є, до речі, світовий рейтинг цього квесту. Наші цифри ще далеко-далеко відстають від них. Тому буде нагода відвідати Скалу Подільську ще раз. Відпочинок у Скала-Подільській громаді добігає кінця. Останній пункт зупинки подорожувальників – костел Святого Антонія у селі Лосяч. Звели храм у кінці 19 століття старанням тієї ж таки родини Голуховських. Виконаний у стилі романської неоготики, він додає особливої романтики та вишуканості довколишнім пейзажам. Так швидко проминув час, і наш вікенд добігає кінця. І така маленька скала Подільська зуміла подарувати нам такі неймовірні враження. Руїни стародавнього замку і романтична історія кохання Михайла Грушевського. А як тобі роль контрабандистки? Це було дуже цікаво і незабутньо. Дякуємо, що були з нами. Приїжджайте на відпочинок у скалу Подільську, ну а ми вирушаємо далі. Бувайте!